Свого часу підприємство «Телсет Рівне» за розміщення свого обладнання в будинках сплачувало 5,5% комунальному підприємству «Перспективне». Згодом право на укладання угоди про співпрацю перейшло до ЖКП «Галузеве». Останнє і затребувало за розташування обладнання 126% від загального обігу коштів. Якщо ми 100 гривень заробили, 126 ми маємо заплатити тільки комунальному підприємству, не враховуючи податки, не враховуючи авторські права, суміжні права, зарплати і все оренди. У разі відмови від виконання таких вимог обладнання буде демонтованим. До того ж, техніка розміщена з порушенням правил благоустрою міста, повідомляють письмово з управління житлово-комунального господарства. Ми не бачимо підстав для демонтування мережі. Законодавством це не передбачено. Якщо виникають такі спірні питання, то для цього є суд. Ми чекаємо, щоб нас запросили в суд. До речі, для порівняння, у Запоріжжі з отриманих прибутків за розміщення кабельних мереж тамтешні оператори комунальним підприємствам сплачують 0,7%, в Ужгороді – 0,3%. У Рівному ж окреме підприємство розрахувало формулу у 126%. Таку несправедливість, на думку товариства з обмеженою відповідальністю «Телсет Рівне», потрібно вирішувати в суді. Тож чекають, допоки на них свій судовий позов і подасть ЖКП «Галузеве». На жаль, жодних коментарів від голови житлово-комунального підприємства нам не вдалося почути. У приймальній повідомили, зараз Олександр Даюк перебуває на лікарняному. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.